Пані Лариса приїхала на прийом до офтальмолога аж з Межівського району. Каже, хворіє на цукровий діабет, через що почав падати зір. Тож життя жінки дуже змінилося. Приїхала я за направленням до ендокринолога, так як маю цукровий діабет другого типу. Ендокринолог направив мене до окуліста, так як падає зір. 3 грудня у лікарні імені Мечнікова для людей з вадами зору пройде акція. Вона до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Лікарка-офтальмолог Інна Черниш планує прийняти до 500 пацієнтів. Під час акції всім пацієнтам буде проводитись визначення гостроти зору, визначення внутріочного тиску, рефрактометрія, визначення ступені короткозорості або близорукості, огляд в щілини лампи, офтальмоскопія, примата зворотня, все, що потрібно, проба Ширмера на визначення синдрому сухого ока. Така акція вже 8-й рік поспіль. Прийти та перевіритися можна безкоштовно. Тим, хто погано бачить, допомагають пересуватися поліклінікою. Будуть осмотрені врачами різних спеціальностей. В першу чергу це офтальмолог, невропатолог, кардіолог, гастроентеролог, далі при необхідності. Точно так же будуть виповнені ультразвукові і функціональні методи дослідження. Зазвичай до офтальмолога приходить зо 30 пацієнтів. У день акції ця цифра зросте вдвічі, переконані медики. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».